Сьогодні у стінах Академії військово-морських сил імені Нахімова відбулася наукова конференція «Проблеми експлуатації та розвитку ракетно-артилерійського озброєння ВМС України». На заході були присутні і наші кореспонденти. Наукова конференція з проблем експлуатації та розвитку ракетно-артилерійського озброєння військово-морських сил в стінах Академії імені Нахімова відбувається вдруге. За словами одного з організаторів заходу, начальника кафедри Академії ВМС імені Нахімова, а капітана першого рангу Ігоря Филимонова, робота конференції дозволить вирішити низку питань. Захід організований Академією ВМС-морських сил і в першу чергу кафедри ракетно-артилерійського імені торпедного озброєння. Метою цього заходу є перше – це активізація наукової роботи нашої академії, наших науково-педагогічних працівників. Друге – це обмін досвідом між працівниками нашої академії і представниками наукової спільноти України, оборонно-промислових підприємств України в напрямку розвитку озброєння. Цей обмін досвідом дозволить більш ефективно працювати в напрямку нам підготовки фахівців, а іншим установам в напрямку розвитку озброєння, його модернізації і таке інше. Докладно про завдання цьогорічної конференції присутнім доповів заступник начальника Академії ВМСУ імені Нахімова з навчальної та наукової роботи капітан першого рангу Володимир Кузьмин. Мета конференції вищих навчальних закладів і підприємств оборонно-промислового комплексу України в напрямку дослідження проблем розвитку ракетно-артилерійського озброєння військово-морських сил України. Від берегових частин військово-морських сил визначити напрямки покращення експлуатації ракетно-артилерійського озброєння, визначити напрямки і способи модернізації ракетних артилерійських оборонно-промислового комплексу України у ході розробки як складових елементів комплексу ракетно-артилерійського озброєння, так і комплексу. Протягом 20 років своєї незалежності Україна продовжує користуватися тим, що дісталося після розподілу майна колишнього СРСР. Між тим, часи змінилися, і вимоги до озброєння змінилися теж, зазначає виконавчий директор благодійної організації «Фонд відродження українського флоту» капітан першого рангу запасу Вадим Махно. Надбання Радянського Союзу, на жаль, вже закінчується, пройшло 20 років. Тобто треба вже видавати на гора своє. Мозгів досить. Треба гроші, трохи грошей, і все буде нормально. Своєчасне та повнообсяжне фінансування вітчизняним ВМС, звичайно, не завадить. Проте підхід до питання реформування сучасного війська буде однобічним, якщо не зважити на кадрові проблеми, вважає начальник кафедри Академії ВМС імені Нахімова, капітан першого рангу Ігор Филимонов. В процесі і в питанні розвитку ракетно-артилерійського озброєння існує ще одна актуальне завдання – це удосконалення процесів експлуатації озброєння. Сьогодні, який би не був високоякісний комплекс, які б не були в нього високі бойові тактичні можливості, повнота їх використання значною мірою визначається якістю підготовки особового складу, який експлуатує комплекс і буде його застосовувати в бою і експлуатувати в повсякденних умовах. Сучасні умови підготовки фахівців неможливі без застосування технічних засобів навчання, тренажерів, комп'ютерних систем тренування і оцінювання тощо. Все це обладнання готові поставляти українським ВМС на пільгових умовах фахівці науково-виробничого підприємства «Метекол» з міста Ніжин, запевнив присутніх його технічний директор Микола Вербний. На начальному етапі на безоплатній основі, без фінансування зі сторони вашої академії, значит, по разработке вот таких кирпичиков по вашим программам. Причем главная часть разработки дана все-таки лично вас. Мы поставляем бесплатно вам программное обеспечение системы управления контентом на ваши компьютеры. Создаем, ну, должен быть, конечно, план работ сквозной, то есть должна быть начальный этап и конечная цель должна быть видна, чем это все должно закончиться. Должно закончиться, конечно, учебным центром. Проблеми та завдання окреслені, і нам залишається лише побажати успішної та плідної роботи всім учасникам конференції.